Врешті вдалося встановити зв'язок із Сєвєродонецьком, цією чи не найгарячішою точкою на фронті. І про ситуацію там дізнаємося від голови міської військово-цивільної адміністрації Олександром Стрюком. Пане Олександре, я вітаю вас. Доброго вечора. Розкажіть оперативну ситуацію в місті. Чи не вдалося ще росіянам прорватися у Сєвєродонецьк? Ну, на щастя, ні. Хоча сьогодні точились досить жорсткі бої за оборону міста. У нас є гаряча точка, це наш готель «Мир», в який зайшла російська ДРГ. І сьогодні протягом дня її намагалась звідти вибити. Там досить запекла ситуація, але ми встояли, з іншого боку намагались заходити. При цьому не припиняються обстріли з артилерії міста. Так, досить гаряче, але місто тримається. Військові аналітики говорять про те, що Сєвєродонецьк – це зараз ключова мета росіян, і вони кинуть усі сили на захоплення міста. Скільки у нас ще є змоги там стояти і обороняти його? Ну, знаєте, ми сподіваємося, що у наших Збройних сил є змога стояти стільки, скільки необхідно для того, щоб піти в контрнаступ. Ми на це сподіваємося, ми в це віримо, щиро віримо. Яка ситуація на трасі Бахмут-Лисичанськ? Чи ми контролюємо її все ще? Ну, достатньо напружена, вона обстрілюється, Збройними силами вживаються всі заходи необхідні для того, щоб вона стала знову безпечною, оскільки це наша необхідна і головна артерія, яка дозволяє підтримувати життєдіяльність міст. Це і гуманітарна допомога, це і евакуація людей, ну і все інше. Фактично, це дорога життя, яка є і яку необхідно боронити. Тобто ще можуть вантажі рухатися цією дорогою життя, правильно, в місто? Ну, я б сказав би так, можливо, але досить небезпечно. І, відповідно, евакуація з міста вже теж неможлива? Небезпечна? Вона небезпечна, я не кажу неможливо, вона небезпечна, досить небезпечна. Евакуація продовжується, так, невеликою кількістю людей, але ми все ж таки намагаємось вивозити людей з міста, виходячи з ситуації. А скільки сьогодні охочих нам... є на день? Так, скільки сьогодні вдалося? Ну, сьогодні вдалося протягом доби вивезти до Лисичанську 12 осіб. Ну, тобто, це тому, що немає можливості більше вивозити, чи через те, що немає охочих виїздити? Ну, ви знаєте, охочі є, але дуже складно організувати цей процес, оскільки повністю відсутній зв'язок. Ті люди, які змогли добратися до гуманітарного штабу, ми робимо всі, прикладаємо всі зусилля для того, щоб їх вивезти. Скільки буває на день? Буває на день 5-6 осіб, буває більше, але цей процес не зупиняється. Безумовно, кожна людина важлива. Навіть якщо дві будуть людини охоче виїздити, ви їх вивезете, правильно? Так, саме так. За вашими оцінками, який відсоток житлової забудови Сєвєродонецька зараз зруйнований? Ну, знаєте, можна казати про те, що відсотків 85 до 90 мають ушкодження, зруйновані. Ну, мабуть, відсотків 60 – це ті будинки, які потребуватимуть капітального відновлення. Тобто, ну, повної перебудови. Це другий Маріуполь? Ну, майже. У вас є якісь оціночні дані про кількість загиблих серед цивільних зараз в Сєвєродонецьку, пробачте? Ну, знаєте, важко сказати стосовно кількості загиблих, оскільки їх неможливо точно полічити, оскільки ховаємо ми нашими цивільними похоронними службами, вивозяться тяжко поранені військовими та поліцією. Ну, якщо казати про поховання в самому місті, то з початку війни, ну, мабуть, вже перевалило за 1500 похованих. Ох, а скільки людей залишається у Сєвєродонецьку зараз? Ну, десь близько 12-13 тисяч ще мирного населення залишається в місті. І вони всі у бомбосховищах живуть, правильно?
Ну, знаєте, бомбосховищ не так багато. Є облаштовані бомбосховища. Це на нашому найбільшому підприємстві «Азоті». Є кілька бомбосховищ, які розташовані на території міста. Але переважна більшість населення ховається в підвалах та сховищах, які були передбачені в житлових будинках, оскільки це місто було побудовано як місто для обслуговування хімічного підприємства. Але назвати ці сховища бомбосховищами не можна, оскільки вони були, ну, все ж таки передбачені для захисту від хімічної загрози. Я зрозуміла вас. Дякую, що знайшли змогу з нами поспілкуватися. Тримайтеся, і ми дуже чекаємо вас із хорошими новинами. Олександр Стрюк, голова Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації, був учасником марафону «Єдині новини», а ми маємо рухатися далі.